Готовий? Готовий. Мене звати Полюхович Анатолій. Я підприємець з Рівненської області, СМТ «Зарічна». Займаюся таким видом діяльності, як ягоди-гриби. Ну, хочу засвідчити, хочу сказати слідуюче, що на нас почали тиск, почали рейди, і ми бачаємо в цьому відбирання бізнесу. Тобто, що це заказний варіант. Почалось з того, що нам відмінили, тобто не допустили нас на цей рік по спрощеній другій системі. Коли ми почали писати заяви, скарги на це, то на підприємців почались рейди. Коли я вступився на захист підприємців, тоді почалась в мене перевірка і дали мені штраф на 800 тисяч. Коли ми побачили, що це є липовий, тобто ну, цей акт, він сфабрикований, ми написали заперечення, щоб ну, це все відмінити. Конкретно написали ясно, понятно, що ми можемо представити докази, що це все сфабриковано. Вони не дочекались відповіді на слідуючий день зразу після акта. Після того, як ми дали заперечення, у нас був рейд біля 30 чоловік з автоматами. І вони почали все перевертати, тобто не тільки в наш жилий будинок, але полізли в жилі будинки інших людей. Тобто взагалі людей, якби не до бізнесу відносяться, почали лізти, почали забирати всяке майно, машину, там, техпаспорта, документи на власність. Коли люди прийшли з цим рейдом і спитали, тобто я їх зупинив і спитав, ну, що це за обиск, покажіть документ. Вони показали цей документ, і там було написано, що обиск офісного приміщення. Я повідомив, що це не офісне приміщення, це є жила будівля. І тут знаходиться так само в оренду церковні кімнати. Вони кажуть, нас це не хвилюють, вони помешкали хвилин 10, кудись зазвонили. От, і після того почали вони свій рейд робити, вибивали все, тобто двері вибивали, дітей лякали. Приміняли силу, в людей позабирали мобільні телефони, щоб ніхто не знімав. Тримали під дулом автомата зранку до вечора і не давали нікому вийти, не дозвонитись ні до преси, не повідомити у владу. От. І тепер ми сьогодні просто багато людей возмущаються, багато підприємців і так само віруючих людей. І ми вирішили піднімати людей для того, щоб донести до влади в Україні, донести до президента, донести до Верховної Ради, що тут робиться таке свавілля в нашій Рівненській області. Ми рахуємо, що це беззаконня, що це є злочинні дії податкової міліції, що це є організована кримінальна банда, яку треба, щоб влада вмішалась, розібралась і наказала. Тобто уточнення, рейди проводилися по податковій міліції? Рейди, так, проводились тільки по податковій міліції, більш ніяка влада. Без порушення кримінальних справ, без нічого? Так, тобто був сфабрикований акт, і ніхто нічого не говорив, ніхто нікуди нас не називав. І на основанні цього акта, коли ми спитали потім, ну, на якому основанні ви вдерлись до нас, вони сказали, що там на другий день, чи на який після акта, вони порушили кримінальну справу. Ми до сих пор не можемо розібратися, по якій причині порушили кримінальну справу. Коли ми вникали в це все, ми бачили, що той не прокурор взагалі, а начальник відділу прокуратури, він взагалі не має права навіть відкривати таку кримінальну справу. І плюс ми побачили по закону, що якщо навіть по тій причині, по якій вони сказали, що є кримінальна справа, то це повинно передаватися в міліцію, а не в податкову міліцію. Тобто, і коли це був обиск, то там мав слідчий тільки проводити обиск, але було 30 чоловік, з якими ніхто не міг вгледіти, що вони там забрали, що може навіть вкрали. Моя супруга, навіть коли вони виймали гроші з сейфу, хотіла подивитися, то вони примінили силу фізичну, тобто стукнули об стіну і пальці навіть дверима прижали. О, тобто ми бачимо у всіх цих діях повністю незаконність. І так само, коли вони бачать, що не можуть вже доказати цю сфабриковану справу, тобто вони почали давити підприємців, тобто їхати психологічно, давити їх, брати в них якийсь компромат, тобто морально давити їх, залякували їх, залякують тюрму. Навіть до сих пір я тут зараз даю вам це інтерв'ю, то я теж думаю, що там їздять, шукають якісь підприємці, щоб на мене якийсь знайти компромат або на себе. Тобто з підприємцями працюють жорстко, без правил, не по закону, не дивляться на статтю 63, не дивляться, що в них є адвокат, не дивляться, що в них є, що вони мають право відмовитись, от, і що в них є якась довірена особа. Тобто вони без всяких бумаг, не показують ніякі бумаги, просто заставляють людей писати, лякаючи їх на себе, на мене. Тобто
одним словом, ми просто бачимо, що це є безпреділ, це є незаконно, і ми цим шляхом хочемо виразити свою незадоволення для влади, для України, щоб ми звертаємося до українського народу, щоб вони побачили, що тут робиться. Ми так само звертаємося до підприємців, тому що ми не думаємо, що це тільки в нас таке робиться в Україні. Тобто наша акція направлена для того, щоб припинити це беззаконня, це свавілля, це зло, яке робиться посадовими особами, які знаходяться при владі. Ну що ще хочу сказати? Ми рахуємо, що якщо податкова міліція нищить бізнес, хоче відібрати у нас бізнес і нищить підприємців, то ми рахуємо із-за того, що вони сидять на цій посаді і отримують зарплату, ми рахуємо, що те, що вони сіють, вони повинні пожинати. Тобто ми цю зарплату їм даємо. Підприємці України, які платять бюджет, і раз вони закривають і нищать цей бізнес, вони не повинні сидіти на цих постах, вони повинні просто згідно чинного законодавства просто оставити цю должність і не мати навіть пенсії державної. Тобто ми в цьому впевнені, ми будемо це доносити, щоб був суд народу, щоб був суд справедливий, щоб був суд Божий, щоб було чесно і щоб люди вони дійсно бачили, що ми можемо добиватися правди.